про вірус от є на сайт нарешті. Класний сайт, до речі, нарешті. Да. Да, кабінет, що? У нас Кабінет міністрів України нарешті зробив сайт. Молодці. Що треба знати про новий коронавірус? Відповіді на основні запитання про COVID-19 захворювання, викликане новим коронавірусом. Причому сайт не складний. По версії, да, я питання, не знаю, відповіді. Чому тільки зараз він з'явився? І тут є дуже проста адреса covid19.com.ua. Ось чи зареєстровані в один випадок 29 лютого. Хворий госпіталізований. Да, 29 лютого. Потім що? Ну, тут є ще, як передається захворювання. Важливо знати, і ми не будемо повторювати подвигів секретаря Ради національної безпеки і оборони. Вірус не циркулює в повітря, передається від людини до людини. Відстань – це гарантія безпеки, тому що від кашлю і чхання там, на відстані 2 метрів передається. Можлива передача. Переважає контактний шлях зараження, тобто треба мити руки. Після торкання до об'єктів – тварин, м'яса, риби, дверних ручок, поручнів. Чи можна заразитися від тварин? Наразі немає підтверджень, ніяк. Чи передається вірус через фрукти? Не передається, це я вже спрощено. Це про банани. Там будь-які. Але ні, все одно фрукти необхідно банани ретельно мити, але це стандартна рекомендація. Скільки вірус живе на поверхнях? Чим можна вбити? Вірус може зберігати життєздатність на поверхнях до 3 годин до кількох днів. Цікаво, знаєш, типу, рогатка така цікава. Від 3 годин до кількох, декількох днів. Читала інформацію, що різна поверхня по-різному, так, на різній поверхні написано, по-різному зберігається. Залежить від типу поверхні, температура і вологість навколишнього середовища, тому важливо дезінфікувати поверхні, ручки, двері, техніку тощо, незалежно ні від чого. Найшвидше помирає на алюмінію, а найдовше тримається на пластику. Все одно все протерти зайвий раз, от антибактеріальним. Да, не зайвим не буде. Продезінфікувати. Чи безпечно отримувати посилки з країн, де зареєстровано випадки захворювань, спричинених новою коронавірусною інфекцією? Так, цілком безпечно. Тобто ніякої шкоди це не спричинить. Вчора отримував на Укрпошті посилку з Китаю. Єдина небезпека, яка була, що вони дуже довго шукали себе десь отут, от на відділенні 01032, Укрпошта, десь добрих 35 хвилин шукали отакий пакет. Серйозно? Так. Ого. Але знайшли. Це перемога. Знайшли, і в кінці я почув, вибачте, що довелося так довго чекати. Найс. Та ладно. Але шукало троє людей. Троє. Найс. Одночасно. Ну, KPI такий собі, звісно, ну, але... Я вперше відвідав це відділення. Ну, KPI такий собі, але ж... Так. Як відбувається діагностика? Через тест-систему, яку Україна закупила, між іншим, в Німеччині. Симптоми. Найпоширенішими симптомами є кашель, лихоманка та отруднене дихання. У деяких випадках діарея або кон'юнктивіт. Ускладнення. Новий штам коронавірусу може викликати тяжку форму пневмонії. У цьому його небезпека. І вчасне діагностування. Якщо ви протягом останніх 14 днів повернулися із країни, в якій зафіксовані випадки захворювань на COVID-19, або ж спілкувалися з інфікованою людиною, зверніться до лікаря та повідомте йому про це. Про тест-систему. Тут написано, що це Німеччина. Сертифікована ВОЗом. Так. Чи можете ви самостійно зробити тест? Ні, не можете, такого не існує. Скільки часу триває тест на новий коронавірус? 5-6 годин. Чи є в регіонах тест-системи для виявлення? В громадському центрі здоров'я, тому аналізи відправляють. На... Рішення щодо дослідження приймають лікарі, вони мають чіткий алгоритм дій. Так, хто є групами ризику? Люди похилого віку, медичні працівники, спасибі, особи, які мали прямі фізичні контакти з хворим, де ні при чому, особи, їж стали учасником, особи, які перебували у закритому середовищі з хворими. Як себе захистити від вірусних інфекцій? Тут уже 150 разів. Про сало з чесником тут нічого немає, немає, якщо що. Зміцнюйте імунітет. Звертайтеся до лікаря, мийте руки, термічно обробляйте продукти, уникайте дотиків до свого обличчя, уникайте контакту з людьми з симптомами ГРВІ. От. Все. Це такий от сайт. Прекрасний. І ще одна є... Ну, молодці, є... що сказати. Нарешті молодці, так. Нарешті, ну молодці. Ну, тому що це все відомо було вже як до того часу, як вирішили евакуацію українців зробити з Уханя. І що там друга частина, збирається їхати чи не збирається, я не знаю. Я думаю, що після того, що вони побачили в новинах, ні.
Думаєш? Впевнена. Ну там же ж збиралися, вже Шахтар збирався, ну, вони вже є брендований, так, Донецький Шахтар. Вони ж мають свій брендований літак, сказали, що вони готові свій від літак відправити. Не знаю, чи полетів, ну, всі хайп на цьому вирішили піймати, так? Коронавірус. Там нема знака оклику, коронавірус. Є в Україні перший хворий. Ну, чекай, от ми так, людина, як от... людина захворіла, важливо знати, що це не є смертельна хвороба. Ну, тут є, це BBC Україна теж зробила. Ну, так, да, класний матеріал, хороший. Хороший матеріал теж, звертаємо увагу. Тут є географія, тобто динаміка поширення по планеті. І тут найважливіша оця от графіка, від чого смертність більша. Грип 0,16%. Відсотка сотих. Так. Середній показник летальності від грипу в регіонах України за 12-19 роки. Коронавірус, ковід, 2,9. Але це в Китаї, в провінції Хубей. Так. І 0,4 в усьому Китаї. І в усьому Китаї 0,4. Так. Так що шанс є. Мається на увазі, що, кого? Що ну, летальність невисока. Тобто не треба вважати, що в будь-якому випадку людина, там яка... Там симптоми є. Ні, так ми вже говорили про симптоми. Ну, хай повисить, може, хтось почитає. Джерело ВОЗ. Ті теж, наші теж зробили на базі ВОЗ. Інша річ, що якщо ти навіть захворів на коронавірус, 80% випадків воно минає як звичайна ГРВІ, тобто людина самотужки одужує завдяки роботі імунної системи власної. І все решта це вже є 80%. Все решта то є вже там потребує додаткового лікування. Ну, сьогодні заступник міністра... Це є сало з часником, абсолютно точно. Сало з часником, сало з часником, сало з часником. Сало з часником, сало з часником. Це мантра, мантра. Так, коли ми будемо мати одну хвилину, ми повернемось до першого питання. Ми повернемося до будь-якого питання. Ми, да, зараз будь-який момент. Я просто хочу сказати, що заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко, який щоденно дає брифінги це про... Це людині з прізвищем не пощастило. Ну. Він щоденно дає брифінги, і він казав, що той чоловік, який зараз госпіталізований, перебуває на лікуванні, то, в принципі, він міг би і вдома отримувати лікування, але для забезпечення... Тут треба лити, да, дути на холодне, це правда, домухати на холодне. Да, ну, типу, що він міг би і вдома, в принципі, отримувати це лікування, правда. Але давайте фрагмент брифінгу послухаємо просто і далі продовжимо. Вчора я вам говорив, що в нас є, було 4 випадки з підозрою. Сьогодні ця підозра підтвердила однієї людини. Всі матеріали і зразки додатково передані до вірусологічної лабораторії Всесвітньої організації охорони здоров'я. Але випадок зареєстрований в Україні, ми розпочали працювати з контактними особами, з якими контактувала ця людина. Контактних особ небагато, про всіх їх відомо місцевим епідеміологам. І зараз вони реально працюють з контактними особами, всі інші перебувають в режимі самоізоляції. Ну, тобто з важливого, що люди приїхали з Італії, їм дали інформаційну повідомлення, да, що робити. Вони його дотрималися. І все зробили правильно. Ну, в Італії багато ж захворіло. Ну, так, да, але тут питання в тому, що люди відреагували, серйозно поставилися, виконали рекомендації. Тепер дружина цього чоловіка перебуває в самоізоляції в квартирі, в неї немає ніяких симптомів, він на лікуванні. Епідеміологи контактують з усіма людьми, з якими вони контактували, коли повернулися. Тобто вони там обмежили своє коло спілкування, все окей. З того, що треба ще додати, в цей четвер, тобто відповідно, 5 березня завершується обсервація в Нових Санжарах. Щоранку відбувається там діагностика, там немає людей, у яких є респіраторні захворювання, будь-які, в принципі. Тобто в четвер, скоріш за все, люди ці поїдуть по домівках, і ми нарешті знайдемо міністра охорони здоров'я. Так вона ж там. От у нас так є, от... типу, а де міністр охорони здоров'я? 19% запитує, а вона ж в Санжарах. І там рухливі ігри якісь вони бавляться. Ну, а чо ні? Да, тим більше, що їм презервативів навезли туди. Це теж рухливі ігри, Дан Борисович. Так я же кажу. Це ж там мені сказав. Я ж розпитував тебе. Фізичні вправи теж зміцнюють імунітет, між іншим. Ну, гарний настрій. А секс теж належить до фізичних вправ. Причому не легких,
Знаєш, які калорії ти втрачаєш під час, ну, втрачав би? Що я тут роблю? Да. Я це просто, щоб думаю, ти пробіг 5 калорії. Кілометрів? Та які 5, Рома? 5 кілометрів – це я вже підстаркувати був, я марафони бігав. Я... В хорошому сенсі цього слова. Так. І що, заклякли, нема що сказати. Отак. Отак, бачите, бачите? Нас можуть звинувати в ейджизмі і взагалі в якихось недолугих жартах. В розумові відсталості хіба, що?